Я от дивлюсь на результати опитування, де практично думки людей розділились 50 на 50. Це я правда. Розумію, що це направду є в першу чергу розпач людей від безвиході, і я переконаний, що люди себе відчувають зараз незахищеними. Люди не відчувають підтримки і розуміння зі сторони влади і тих людей, які повинні організувати цю роботу. Тому мені видається, що ми повинні, зараз вийти на декілька дуже простих і зрозумілих рішень. Я не хочу вдаватися в пояснення, хто винен, тому що чемпіон світу з коронавірусу, пам'ятаєте, як голосив себе Зеленський, він провалив все, що тільки можна провалити. І сьогодні навіть от та ситуація, яка є, це ситуація, яку витягнули українські лікарі на своїх плечах. Лікарі, яких влада так і не зуміла захистити страхуванням від коронавірусу. Лікарі, наприклад, на Львівщині, які отримують найменшу заробітну плату в Україні і які не отримують тих надбавок, які обіцяла влада. Але вони виносять на своїх плечах весь цей тягар. Що потрібно зробити? В першу чергу, це, звичайно, що кисень. Тому що кисень сьогодні – це є найбільш ефективний інструмент для лікування тих людей, які захворіли на коронавірус. Я, направду, от дивлюсь на, ми говоримо про Львівщину, я дивлюсь на місцеву владу, і якими ж це треба бути дріб'язковими, чи навіть я не хочу підібрати якогось іншого слова, щоб навіть на оцій біді, пов'язаній з коронавірусом, старатись нажити якихось матеріальних дивідендів. Хто це придумав, щоб виселяти зараз поліклініку з вулиці Мазепи і туди нібито заселяти ліжка для хворих коронавірусу? Ми ж розуміємо, що цю операцію місцева влада хотіла протягнути ще перед місцевими виборами. Тоді вони побоялися. А зараз вони просто хочуть, бо вони там бачать приватне діагностичне відділення. У нас є сьогодні на Львівщині незадіяні лікарні. Напой Жиленського, один корпус, де розведений кисень, інший корпус, де були вивільнені ліжка, і там можна хоч сьогодні уже розміщати хворих над коронавірусом. Чому місцева влада проявляє таку абсолютну байдужість і непрофесійність, я не можу зрозуміти. Інше питання – вакцинація. Я коли подивився, що минулі вихідні у Львові і у Києві, знаєте, скільки було провакциновано людей? Ноль. І це, направду, є національна трагедія, тому що ми повинні всі разом сьогодні переконувати людей, що так, як вакцинуються у всьому світі, так цей процес повинен пройти в Україні. Але знову ж, я ж розумію страх людей. Нам показують приклад Канади. Так в Канаді ж на сьогоднішній людей хочеш Pfizer-ом, будь ласка, Pfizer-ом. Хочеш Ковішилдом, будь ласка, Ковішилдом. Людина має право вибору, і вона не боїться, вона розуміє, що це її вибір, вона сприймає відповідні пропозиції лікарів. А що ми маємо сьогодні в Україні? А ми сьогодні в Україні маємо одну вакцину, до якої є запитання, немає запитань, але точно в людей сьогодні народжений страх. І цей страх народжений в першу чергу владою, тому що вже стільки раз влада обдурювала людей, що вони навіть не вірять у цю вакцину і не вірять в можливості це робити. Ми завтра запрошуємо на Верховну Раду на годину уряду і прем'єр-міністра, і міністра охорони здоров'я. І ми будемо в них питати. Я розумію, що дуже шкода, що ці люди проявили себе непрофесійними, ці люди проявили себе нездатними приймати відповідні рішення, але все одно ми будемо їх спонукати до роботи. На ці вихідні, я сподіваюся, завтра повернутися на Львівщину. Від фонду Петра Порошенка ми знову привеземо кисневі концентратори, які хочемо завести як і в госпіталь Винника, так і в госпіталь в Трускавці, в Стебнику. Я переконаний, що навіть такими зусиллями ми маємо, по-перше, в людей відродити довіру. Довіру до влади, довіру до можливостей. Те, що дається, це
руками і можливостями благодійників, напевно, не зовсім правильно. Але те, що людям це треба показувати, щоб люди відчули, що вони не залишені на призволяще, що вони не поодинокі в своїй біді. Мені видається, що це зараз є найважливіша справа і найважливіша річ. Я розумію, що влада бреше, тому що 70 тисяч тестувань, які вони провели, виявлено 15 тисяч хворих на коронавірус. В Італії за цей самий період за один день проводять 270 тисяч тестувань і виявляють зовсім іншу кількість. І ми розуміємо, що якщо би влада провела не 70, а 270 тисяч тестувань, то ми отримали би не 15 тисяч інфікованих людей, а 60 тисяч, а може і більше. Я розумію, що влада не хоче збільшувати кількість тестувань, бо вона боїться, що люди побачать реальну ситуацію і її бездіяльність. Але я переконаний, що в цій ситуації ми не повинні ділитися на владу, на опозицію, ми повинні об'єднати свої зусилля. Тому я хотів би, щоб точно ви розраховували на народних депутатів від Львівщини. Я точно хотів би, щоб ви вірили в те, що все, що залежить від кожного з нас, ми обов'язково зробимо. І, напевне, що обов'язково треба просити в Бога здоров'я, обов'язково треба берегтись, обов'язково треба носити захисні маски, обов'язково треба використовувати всі ті можливості, які нас можуть врятувати від цієї хвороби.